Нашій розмові. Я вас дуже попрошу залишитися на прямому зв'язку. Зараз маємо екстрене вімкнення із Львова. Львів з нами на зв'язку. Андрій Садовий, міський голова Львова. І ми, зокрема, хочемо, як і усі українці, почути про те, як же ж місто оговтується після масованої атаки ракетами на територію України. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, дякую, що переживаєте за Львів. Львів працює в звичному режимі в часі війни, я би так сказав. Слава Богу, є електропостачання, водопостачання, працює громадський транспорт, електротранспорт, але, звичайно, є планові відключення, і це викликає, ну, певну нервозність, але ми людям даємо розуміння, що така ситуація в країні. Тому, в принципі, складно, дуже складно, але готуємося до екстремальних моментів, тому що чітко вже зрозуміло, що удари по об'єктах критичної інфраструктури будуть продовжуватися. Тому вибудовуємо в кожному укритті пункти обігріву. Маємо програму, де ми 50% компенсуємо мешканцям закупівлю дизель-генераторів. Закупляємо додатково твердопаливні котельні. Фактично всі наші комунальні лікарні оснащені дублюючими можливостями живлення, щоб в разі потреби працювати безперебійно, без жодного підключення до центральних мереж. Отака ситуація. Я думаю, що подібна вона і, напевно, по всіх регіонах нашої країни. Пане Андрію, знаємо, що не лише у Києві сьогодні випав перший сніг, так само і у вас. Чи додав він вам клопоту з огляду на того, що температура знижується, але, власне, страждає у місті не лише електроопалення, так само не лише електропостачання, а й опалення. Як з ним ситуація нині? Опалення є, всі мешканці в теплі, і це зменшує навантаження на електромережі, тому що ми фактично опалювальний сезон розпочали з понеділка. Сніг випав, але він достатньо швидко розтаяв. Всі служби готові до цілодобового чергування. Тобто, в принципі, це наш обов'язок робити все можливе і неможливе, щоб мешканці були в безпеці. Ну і, звичайно, всі українці, які знайшли у Львові прихисток, а це орієнтовно 150 тисяч станом на сьогодні. Пане Андрію, і ще наостанок хотілося б у вас розпитати. Ось внаслідок таких масованих атак на нашу енергетичну інфраструктуру, чи доводиться місту заощаджувати, наприклад, у Русі такого комунального транспорту, як тролейбуси, трамваї? На носі у нас, зокрема, й новорічні свята. Чи будуть запроваджуватися якісь обмеження чи заборони на ілюмінацію, до прикладу, приватним якимось компаніям, бізнесу, чи будуть даватися накази? Живемо в екстремальний час, тому освітлення мінімальне з точки зору безпеки. Жодних святкувань не плануємо, нема навіть часу про це думати, тому що регулярно тривоги, відключення. Задача перелаштувати місто таким чином, щоб виживати при відсутності електропостачання не впродовж дня, а впродовж тижнів. Оце наша задача, яка сьогодні має стояти перед всіма містами. Незвичайно допомагати всім, хто сьогодні потребує більше такої допомоги, як ми. Наприклад, зокрема, Херсон. Плануємо туди відправляти бригаду наших комунальників, щоб допомагали наводити лад і приводити місто до подяг. Пане Андрію, ми вам дуже вдячні за вімкнення в наш етер, вдячні, що розповіли про ситуацію у місті. Тримайтеся, Київ разом з вами. Андрій Садовий, міський голова Львова, був з нами на прямому зв'язку. Ну і тим часом ми ж повертаємося до нашої розмови. Олег Пастернак, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Я вам дуже вдячна, що ви залишалися з нами.